Розкажи, що спонукало вас до створення саме такої ярмарки? Ну, все почалося майже 2 роки тому. Ми були великий фестиваль. Ольга Гал організувала у Виноградові. І після того фестиваля от так ми подумали, що як би об'єднати всіх творчих людей, зробити свою власну організацію, щоб люди, хто чим займався, щоб не сиділи в себе вдома, а свої вироби показували іншим людям. Що суботи від 12 до 18 майстрів є. Ми раді кожному. Якщо хтось бажає приєднатися, в нас є власний сайт, може туди зайти або на нашу сторіночку «Виноградівські пацьорки», може звернутися, приєднатися. Чи допомагають вашій творчості от такі стимули, як подібні ярмарки? Так, дуже. Дуже. Особливо, коли продажа йде в великій кількості, тоді все хочеться щось нове робити,